Ми сьогодні хочемо публічно заявити про те, що Луцьк потребує стратегії, що ми як громадські сілочани готові допомагати в розробці. І от така публічна, на нашу думку, вона принесе хороший результат в форматі того, що громадяни відчують, що є спілкування і кожен з них може внести своє слово, своє побажання, свою візію того, яким же має бути Луцьк наступні 10 або 20 років. Міста, на нашу думку, складаються із міського простору урбаністики, і складаються з людей, які там живуть, які зв'язуються між собою якими зв'язками, які разом працюють. Що ми хочемо мотивувати їх робити спільні проекти, маленькі проекти для міста, для своїх сімей, в кінці кінців для себе. Фінансування може братися з будь-якої сторони, тому що є міська влада, яка має якийсь бюджет, хоч він іде, власне, з наших податків в основному. Такі громадяни можуть допомагати ресурсу всьому місту, головне, щоб вони вірили, що їхня робота, їхні починання будуть приносити користь.